Алиса, Дмитро, Петро, Олександр. Прекрасно. Чий рік зараз наступив? Коня. Прекрасно. А кінь, вона, знаєте, така тваринка дуже творча. Вона дуже любить поезію. Так? І особливо дуже любить, коли коню присвячують поезію. Тому ваше завдання є дуже легким. Де наші папочки? Це моє. Ми з Анією даємо вам перший рядок вірша. А ваше завдання – закінчити цей вірш. Він може бути на два рядки. Отже, читай, що ти перше даєш?